Вже деякий час вживаю їжовик гребінчастий, і результати мене приємно вражають. Цей гриб, відомий як левова грива, став для мене справжньою підтримкою в щоденній розумовій роботі. Помітив, що покращилась пам'ять і концентрація, навіть у найнапруженіші дні думки залишаються чіткими та зосередженими. Крім того, їжовик гребінчастий допоміг знизити рівень стресу. Після прийому відчуваю більше внутрішнього спокою і впевненості, що особливо важливо під час складних проєктів. Відчувається, ніби мозок працює на повну потужність, але без виснаження. Для мене їжовик гребінчастий став не просто добавкою, а справжнім союзником у роботі та житті.